Всем привет! С вами Старый Соня. Я вам хочу показать, как я буду распаковывать мою посылку из Китая. Мне пришел сквиши, и я не выдержала до дома, и я хочу открыть это прямо сейчас. Ну что ж, начинаем. И внутри он запакованный. Еще в один пакетик. Все, он в двух пакетиках. Зараз я его достану, он в таком пакете был. И смотрите, какой он классный. Он такой мягенький. Смотрите, он мягкий такой. У него тут, я заказала горошек, а вот это местечко, это, ну, для, ну, мабуть, для брелка. И, ну, а горошинки тут фиолетового, жовтого та рожевого кольору. Такий він ззаді. А заказала я його, ну, по розміру 15 сантиметрів. Він такий м'якусенький. Зараз покажу, як він розширяється. У них такі глазки, мілашки. А на фотці він казався, ну, таким малесеньким. І я вам хочу показати ще моєї сестрички. Моєї сестрички сквіші. Це ось такий єсьо кітеніш. Такий рожевий кітеніш. Жиді на рожок. У нього рожок теж м'ягенький. Такий, правда, очки вже трошечки стерлися. Такий він м'ягенький. Дуже розширяється. Тут теж була штучка, щоб чіплятися, ну, для брелка. І на пузіку є таке ось сердечко малесеньке. Ось. Ну і це на сьогодні все. Всім пока, ставте мені лайки за це відео, підписуйтесь на мій канал. І не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити жодного відео на моєму каналі. І напишіть в коментарях, який сквіші вам сподобався більше. І напишіть, у вас є сквіші і який. Всім пока-пока!